Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про соціальну підтримку громадських організацій у Дніпрі. В нашій студії керівниця громадської організації «Мартін Клуб», співзасновниця мережі пані Патронеса Вікторія Федотова. Вікторія Федотова – керівниця громадської організації «Мартін Клуб», співзасновниця мережі пані Патронеса, магістерка психології, сертифікована за методами психодрами та наративно-експозиційної терапії. Працює у сфері терапії травми та реагування на домашнє насильство. Заміжня, виховує трьох синів. Хобі – музика і подорожі. Вікторія, вітаю вас в нашій студії. Вітання вам і всім. Вікторія, тож ви за фахом психологиня? Так, є таке трошки. Це перша спеціальність, яку ви отримали, так? Так. І ви взагалі зараз працюєте, вас багато хто знає, у Дніпрі, реагуєте на домашнє насильство. Коли обирали саме фах психологія, тоді вже замислювались над тим, так би мовити, якою спеціалізацією, чим саме будете займатися? Ну, сказати, що я планувала займатися профілактикою або реагуванням на домашнє насильство, я теж не можу. Але сказати, що і не планувала, теж не можу. Коли я обирала професію, я дуже хотіла працювати в соціальній сфері. І дипломна моя, і спеціалізація весь час була соціальна психологія. Тобто мене це дуже цікавило. А як одразу почали працювати? Тобто, можливо, якісь випадки от саме бачили, чи дітей постраждалих від насильства, чи жінок? От яким чином, мені хочеться від вас почути, ви прийшли все ж таки до Мартін-клубу, саме до створення своєї власної громадської організації і допомоги саме постраждалим від домашнього насильства? Ну, це було дуже просто. Я ще навчалася в інституті і вже тоді трошки працювала у соціальній службі, у міській соціальній службі. Це було в Донецькій області. І соціальні центри ще були тільки на початку свого розвитку. От. І, на жаль, на той час на вулицях було дуже багато бездоглядних дітей. І так, ну, так теж так склалося, що біля мене були люди, які хотіли протистояти цьому явищу, такому ганебному, як було в Україні. Ну, не тільки в Україні, але от на той час, в 90-ті роки, наприкінці 90-х, дуже багато було дітей, які просто жили неба, в кубки в такі збивалися, і дорослі ніяк не могли їм допомогти, бо вони бігли з інтернатів, бігли з дому. І це було таке посттоталітарне таке явище, яке супроводжувало процеси нашого становлення в країні. Саме тоді почали працювати з дітьми, напевно. І громадська організація «Мартін Клуб» з'явилась вже тут, на Дніпропетровщині, після 2014 року? Чи ні. Все... Громадська організація з'явилася якраз тоді, коли ну, одного разу було так, що я і мої друзі, ми йшли повз свічного вогню на вулиці і побачили там дітей, які сиділи і гріли просто свої ножки, маленькі діти, маленькі, до 6 років були. І вони гріли ноги в шкарпетках біля вогню, поряд стояло їхнє взуття, і ми це бачили і розуміли, що так не має бути. Просто не має бути. Безпритульні діти. Безпритульні діти, маленькі діти. Це не підлітки, які з протесту йдуть із дому. Це діти, які просто потерпають від того, що коїться в країні. І ще тоді ми об'єдналися з декількома людьми, невеличкою такою командою. Чому Мартін Клуб? Тому що ми хотіли розвивати культуру. Це таке Music Art Independence було. Тобто це були митці, були психологи, це були люди, які малюють щось або пишуть поезію. Але так сталося, що ми були ще й громадянами, ми побачили цих дітей і захотіли, щоб цього не було. І потім Мартін Клуб, він перетворився в таку організацію, яка час від часу робить щось культурне просто для себе, тому що це нам притаманно, ми хочемо щось творити, креативити. Але здебільшого ми працюємо з людьми, ми допомагаємо людям, і наша мета – це тепло та захист дитині в біді. Тобто будь-якій дитині, яка потрапила в таке становище, яке, на наш погляд, як громадян, не має ставатися з дитиною.
Тоді ви створили цю громадську організацію. Так, громадська організація була заснована в 99-му році. До того ми вже 5 років працювали як просто об'єднання, як ініціативна група така. А потім зареєструвалися для того, щоб вже був на статус, і ми могли впливати на проблеми. Вдалося за цей час? Ну, вдалося вижити весь цей час, по-перше. Вдалося допомагати, зберегти команду. Ну, не в тому вигляді, як вона була ще в 90-ті, але дехто поряд все ще досі. Вдалося не стояти з простягнутою рукою до держави і просити «дайте нам», а вдалося давати. Весь цей час нам вдалося давати і громаді, і дітям, і державі. Ну і мати свою професійну таку спільноту, громадську спільноту, яка і досі впливає, і я думаю, що ми корисні. Так, дивлячись навіть на проєкт пані Патронеса, який вже створився тут у Дніпрі разом з іншими громадськими організаціями і став досить потужним, як на мене, за останній час. Угу. Давайте трошки розповім про пані Патронесу. Вона складається з 10 організацій. Наша організація така, організація переселенець. Але зараз ми вже не дуже це афішуємо, бо 8 років ми живемо в Дніпрі, ми дніпряни, ми працюємо задля громади Дніпра. От, і весь цей час ми хотіли зберегти свою місію, тобто допомагати дітям, допомагати жінкам. А чому жінкам також? Бо так традиційно складається, коли дитина потерпає, то це і страждання її мами поряд. Бо складається так, що батьки йдуть. Тобто дитина залишається жінкою на самоті, і проблеми, які під час на них навалюються, вони не можуть не ресурсні вирішувати самі. Тому ми зараз не роздивляємося дитину окремо. Ми знаємо, що в дитини є сім'я, хочемо, щоб ця сім'я впливала на дитину, позитивно впливала, щоб вони разом були сильні. Що таке пані Патронеса? Ми об'єдналися з 60 організаціями. Це потужні організації, яким набагато більше, ніж один рік. Це і організація «Благодійний фонд допомагає», вони називаються російською і українською також, транслітерація така ж. Давній Дніпровський фонд. Це організація «Позитивна жінка Дніпро». Це організація «Біржа благодійності». Ну, тобто це організації, які на слуху. І вже зараз ми заснували організацію пані Патронеса. Що таке пані Патронеса як засіб реагування на домашнє насильство? Це об'єднання жінок, об'єднання організацій, які кожна виконує свою роль. Тобто ми бачимо, постраждало, ми заснували таку диспетчерську. В нас є в цій диспетчерській людина, яка приймає дзвінки від постраждалих. І, наскільки я знаю, 24/7, так? Зараз не 24/7. Тобто якщо буває таке, що 24/7. Буває велика кількість дзвінків, на які не можна не реагувати. Але ми намагаємось, щоб це була професійна допомога. І це тільки в будні і в буденні часи. Але все ще ми не настільки професійні, щоб відмовити жінці, яка телефонує вночі. А таке буває. Ну, буквально вчорашній такий випадок, як зателефонувала на диспетчерську, і диспетчерка зателефонувала мені в 4 ранку, коли поліція рятувала жінку з 3 дітьми. Їй просто жінку, в неї не було дніпровської прописки, до речі, дніпровської реєстрації. І дніпровські сервіси не могли надати їй допомогу. Тому зателефонували нам, і в 4 ранку ми поселяли дитину, одну, другу, третю і жінку. Тобто поселяли кудись, так? На це потрібні гроші. Тут фонд допомагає, дуже включається в це. І іноді ми збираємо гроші, іноді ми знаємо, що в нас є такий-то ресурс, ми можемо на нього розраховувати. Ну, тобто є фінансова частина, яку покриває «Помагаємо». Є психологічна частина, яку «Альтернативний рух» покриває Наталя Воловська. Є частина, яку соціальна, яку покриваємо ми «Мартін-клубом». Тобто це таке об'єднання, коли навколо проблем постраждалої людини, постраждалої жінки з дітьми, об'єднується громада. У вигляді наших 10 організацій до нас ще долучаються інші люди. І це, як ви розказуєте по прикладу, це
досить потужна допомога одразу. Це потужна допомога, це екстрене реагування, це те, чого, ну, знаєте, ми намагаємось покривати те, чого немає в Дніпрі. Ну, насправді, чого немає в Дніпрі? В більшості міст України немає реагування зовсім. В Дніпрі є зараз повний цикл реагування на домашнє насильство. Тобто в нас є два притулки. Один для жінок з дітьми, один для жінок без дітей. Державні притулки. В нас відкривається вже денний центр, кризова кімната, державні. В нас є Поліна, зараз вона називається «Сектор протидії домашньому насильству», поліцейський такий підрозділ, який реагує і навчений реагувати на домашнє насильство. Тобто окремий підрозділ, який, який спеціалізований реагує. Я кажу зараз про елементи системи. Вони ще не наповнені так, щоб покривати всі проблеми і всі потреби Дніпра. Але на даний момент в Дніпрі, якщо жінка має дніпровську реєстрацію, вона може розраховувати на те, що держава, саме держава і саме місто її буде підтримувати. Тобто, коли в жінки є прописка, реєстрація дніпровська, то пані патронеса, ну, дуже-дуже рідко реагує. Хіба що екстрене реагування. Ну, ви маєте на увазі, що немає потреби реагувати, тому але це ж люди. В Дніпрі мешкають не тільки люди, у яких є дніпровська реєстрація. В Дніпрі мешкають іноземні студенти. Мешкають іноземці, які можуть потрапити в ситуацію домашнього насильства. В Дніпрі мешкають люди, які мають іншу прописку, тобто інших регіонів. В Дніпрі є люди, яких немає ніякої прописки, тобто ніякої реєстрації. Але ці люди мешкають в Дніпрі і потрапляють в погані ситуації на території Дніпра. Тому тут ми намагаємось покривати саме такі випадки. І випадки, в яких держава не може відреагувати активно, досить швидко і досить ефективно. Тобто, якщо це складні випадки, тоді ми одразу, в кожен випадок, ми намагаємося включати наших державних партнерів, якщо це звертання до нас. Або вони залучають нас, якщо це звертання до них, і вони не мають ресурсу реагувати. Вікторія, я знаю, що ви також от 2 роки вже святкували пікарні і кав'ярні «Горизонтал кафе», яку ви організували і створили, власне, це соціальне підприємництво, так? І там, де працюють мами, які постраждали від домашнього насильства, так? І не тільки. І не тільки. Пекарню вже 3,5 роки, тобто пекарню ми відкрили трошки раніше. Саме внаслідок того, що ми поїхали зі Сходу, внаслідок того, що ми не розуміли, яким чином нам жити, і де брати гроші на те, щоб продовжувати фінансувати наші програми, ми подумали, що нам потрібен бізнес. Ми вирішили заснувати такий бізнес. Ну, бізнес – це дуже таке, знаєте, гучне слово, але… Соціальне підприємство, соціальне так? підприємництво, скажімо так, бо навіть і не підприємство. Маленьку майстерню, пекарню. Чому саме пекарню? Тому що це може робити, ну, кожна людина. Може взяти рецепт, щось випекти. І ми хотіли, щоб наша випічка вона була екологічна, щоб вона була смачна. Щоб люди, отримуючи її, тобто покупаючи цю випічку, щоб вони були задоволені саме якістю продукту. А при тому, коли ми почали працювати, ми побачили, що жінка, яка випікає, вона дуже пишається тим, що вона робить. І це не от зараз, це не тільки задля грошей, щоб фінансувати програми. Це і для того, щоб жінка почувала себе гідною, щоб вона мала можливість заробляти, а не просити, щоб вона навчалася, щоб цей час, коли вона в нас в притулку знаходиться в шелтеру, ну, тобто в нас є шелтер, він називається «Рукавичка», там є жінки, які потерпають від складних життєвих обставин або від домашнього насильства. Ну, тобто кожна жінка, яка приходить до нас в шелтер або вже йде з нього, але є на нашому патронаті, вона може працювати в пекарні і заробляти гроші. Що ми робимо? Ми допомагаємо організувати процес, ми допомагаємо продавати. Ми створили от нещодавно інтернет-магазин, і поки що не жінки, якими ми опікуємось, поки не вони керують, але я сподіваюся на те, що дуже скоро вони навчаться і також будуть керувати цим інтернет-магазином. Це зовсім інші навички. Ну, тобто нас дуже це, знаєте, ну, таке підстьогує, щоб ми навчили людей
які щоб отримують далі, пости, так? Щоб рухатись далі. Так. Навіть коли це одна година, коли жінка може працювати, в неї маленька дитина, вона спить, і жінка може прийти і попрацювати в пекарні, щось зробити за цю годину. Навіть така допомога, це, ну, дуже класна допомога, і жінка почуває себе набагато краще, якщо вона це робить. Про кав'ярню. Кав'ярні 2 роки. Ми 12-го її відкрили, саме під карантин. Кав'ярня в Дніпрі. Якщо пекарня за містом, вона Орлівщині знаходиться поряд з шелтером, то кав'ярня в нас знаходиться в Дніпрі, на Гончара 8. І кав'ярня – це наша така дитинка, яку ми народили для задоволення, знаєте, для того, щоб отримувати, також отримувати щось від соціальної роботи, бо це важка праця. От. І ми намагалися зробити кав'ярню гарною, намагалися зробити її, ну, самі зробили дизайн, тобто наш працівник, член команди, зробив дизайн. Дуже багато чого він зробив своїми руками там. От. І воно наповнено нашим печивом з пекарні і дуже смачною кавою від Фунт Кави. Ми беремо зерно саме класне. Ми навчилися варити смачну каву, тому запрошуємо. І весь прибуток від кав'ярні і від пекарні перенаправляється в програми соціальні. Тобто він залишається в громаді в вигляді послуг. Організація, люди отримують зарплатню, звісно. Ми виплачуємо податки. І все, що зверху, це належить громаді в вигляді послуг. Тобто ми направляємо це на шелтер або на якісь потреби постраждалих в Дніпрі. До речі, кав'ярня знаходиться на Олеся Гончара. Так. Так? Біля політехніки. Так, біля політехніки. Так, до нас приходить дуже багато громадських активістів і вже багато людей, які просто хочуть отримувати смачну каву для себе. І ми не завжди розповідаємо, що це соціальний бізнес. Якщо нас запитують, то так, ми розповідаємо, але не нав'язуємо. Наша кав'ярня, вона така, що може трошки гарна, ніж ті, гарніше, поряд, ніж інше. Ну, може, так, до речі, давайте, може, трошки прорекламуємо, так би мовити, оскільки в кав'ярні зараз до різдвяних свят готуються, я вже багато читала відгуків гарних про саме про випічку до Різдва. Угу. Ну, Різдво вже от-от. Ми не чекали, воно прийшло, як завжди, знаєте. І в нас є 2 продукти, які для нас особливі. Це на Пасху, це пасочки наші за особливим рецептом, і штолени. Нас навчила цю різдвяну випічку робити наша подружка Німкеня, вчителька з Германії. Вона колись приїхала, каже, давайте я вам покажу, що ми йому на, ну, в Германії йому на Різдво. Ну, давайте. Ми зварили зубку таку з курочкою, там, з якимись овочами. І вона каже, а ще в нас є штолен. Це наше таке їжа, яку німецька національна випічка, сім'я її випікає або купує, і оце ми їмо на Різдво. І вона просто показала нам, як це робити. Ми коли скуштували, ми зрозуміли, що це магія, що ми хочемо також випікати штолена. Спочатку пекли для себе, а потім, коли відкрилася пекарня, ну, вона штолени трошки і простимулювали її відкриття. Ми хотіли штоленами ділитися з іншими. Тобто там, ну, класна начинка, там є мигдаль. Там є ром, там є родзинки, там є цукати, які наші жінки виробляють самі. Тобто вона цілком така екологічна. Так, там є цукор, може вона не дуже, знаєте, не диетична точно, от, але вона екологічна, але вона Різдво, смачна, під Різдво, і до нас просто спробувати. Зараз є черга за штоленами, от, ми приймаємо замовлення. І жінки наші дуже люблять її виготовляти, саме цю їжу, бо вона завжди подобається. Це чудово. Ще хочеться поговорити з вами про захід, який відбувся от 9 грудня у музеї АТО. Громадська ініціатива пані Патронеса підвела підсумки акції «16 днів проти насильства», яка от відбувалась буквально у грудні. З завершенням акції була виставка. Розкажіть про неї, будь ласка. Ну, «Вмій це була... протистояти» її назва. Так, така, вона називалась «Вмій протистояти». І це буде акція, яка буде за нами йти тепер поряд через всі наші заходи, які будуть в межах протидії домашньому насильству, протидії реагування. Ми запросили жінок, людей,
на нашу акцію, запросили в відкритому доступі, це запрошення було, тобто це не була закрита така акція. Ми запросили людей розповісти свої історії, або свої, або історії, де вони були свідками домашнього насильства. Але це було такого, ну, сторітелінг. Тобто люди прийшли, вони не просто розповідали, вони принесли предмети, які для них пов'язані були з цією історією. Серед предметів, які люди принесли, була проста ковтинка така, куртка, в якої була жінка, коли на неї здійснився напад на вулиці, чоловік здійснив напад. Це була машинка, яка символізувала те, що дуже часто батьки погрожують дітям інтернатом. Це є насильство, психологічне насильство відношено до дітей. Вони кажуть, якщо ти будеш погано себе поводитись, ми тебе посадимо на машинку і поїдемо до інтернату. Жахливі, це таке, жахлива, такі. Традиційна така пугалка, знаєте. Ну, залякують дітей тим, що вони можуть бути нелюбимі, неприйняті в сім'ї. Традиційно для нас вона може нічого не значити, якщо про це не розповідати. Але про це зараз ми почали розповідати і хочемо, щоб цього просто не було в нашому контексті культурному. Там були такі сигарети, які поламані, і кривдники дуже часто використовують або недопалки, або просто сигарети для того, щоб знущатися над жінкою. От, розповідали про те, як люди, ну, які прийшли, коли вони були в дитинстві, як їх били, як вони лякалися того, що є, ну, що батьки повертаються додому, бо уроки не вивчені, а батьки вже повертаються, і це буде тиск, буде може фізичне насильство. Тобто це було дуже багато історій, які такі, ну, вони розчулюють, коли їх чуєш, але розумієш, що це траплялося з тобою також. Ми хочемо бути голосом постраждалих, тому ми будемо робити ці акції. Ми з музею перенесемо цю виставку, я думаю, що до денного центру, який буде відкриватися. Mm-hmm. І це наш такий крок до такої спільної дії з державою. У нас зараз є саме проєкт на цю тему, щоб ми не були одні, щоб ми в місті були разом з державними структурами, громадські структури і громадяни просто. Тому що спільними діями можна говорити голосніше, напевне, так? І можна діяти більш ефективніше, все ж таки. Посередині цих дій, в центрі цих дій, має бути жінка постраждала. А потім вже ми маємо знаходити, як суспільство і як державні органи, ми маємо знаходити засоби, яким чином їй допомагати. І от у нас зараз є проєкт, який називається «Спільна дія». Це зараз єдиний проєкт, який в нас не український донор, який фінансує. Це німецький уряд фінансує через Федеральну агенцію розвитку GIZ. Він в межах громадянської служби миру йде. І ми спілкуємось дуже багато. Він весь про діалоги, весь про розмови, про те, щоб домовитися, яким чином ми можемо допомагати жінці, яка постраждала, дитині, яка постраждала, чоловік, який постраждав від домашнього насильства. Тобто це багато домовленостей, це про розмови, це про цінності. Ну, такий проєкт для нас, ну, дуже важливий, але не так часто фінансують такі проєкти. Тобто я думаю, що результатами цього проєкту буде покращення ефективності нашого впливу на домашнє насильство, нашого реагування спільного. І класно, що зараз в Дніпрі є політична воля для того, щоб держава і громадяни діяли спільно. Це дуже добре, що є такі проекти. Я так розумію, що результатом цього проекту буде таке велике чи соціальне опитування, чи таке крапкове опитування, діалоги. Ні, не буде опитування. Результатом цього проекту будуть змінені ми. Будуть змінені соціальні працівники, які зараз отримують супервізію, які на цих супервізіях спілкуються між собою. І люди, які керують соціальними працівниками, люди, які керують поліцією, будемо мінятися. Так? Якщо ми не змінимося на глибинному рівні, якщо це буде просто якийсь там, ну, хтось нам буде приказувати звідкись там, і ми будемо допомогти, навіть допомогти, стратегії допомогти. Дуже великі втілювати, але не будемо розділяти цінності цих стратегій, в нас не буде руху в Україні в сторону ефективного реагування. А ми хочемо, щоб воно було ефективне, щоб коли всі програми пішли, а залишились тільки люди і тільки соціальні працівники, щоб вони хотіли і працювали правильно, тому що вони хочуть цього. Ну, тобто цей проєкт ось про таке. Дуже важливий, корисний і все ж таки
Віримо, що дійсно соціальні працівники після нього будуть більше розуміти. Так? Більше розуміти, вийдуть проблеми. Більш ресурсними, вийдуть людьми, які зацікавлені і мотивовані працювати. Які готові допомагати. Готові допомагати, так. Вікторія, а скажіть, будь ласка, я знаю, що ви плануєте зараз ще новий проєкт реалізовувати, який не лише про допомогу, і про він спільноту, буде... про фестивалі. Так, він буде влітку. Це культурний фестиваль, який має соціальну компоненту. Він вже буде четвертий, ми не розпочнемо, це не новий проєкт. Він буде четвертий, він буде в межах всіх культурних таких подій, які відбуваються в Дніпрі. Він називається «Горизонтал», «Горизонталь Фест». Він про рівність. В даному випадку і торік, і в цьому році буде цей фестиваль про те, яким чином ми бачимо, як суспільство, бачимо людей з ментальними розладами. Бачимо дітей, які народилися з розладом, бачимо людей, які придбали ці розлади, бачимо людей, які внаслідок війни, ну, в них не дуже травматичні події вплинули таким чином, що потрібно особливо якось допомагати реагувати. Це про відкритість медичної системи, про те, про недискримінацію в межах медичної системи. Ми просто про це будемо говорити. Ми будемо говорити голосом людей, ну, які є інфлюенсерами, відомих музикантів, поетів, які приїдуть до Дніпра вже в четвертий раз і будуть казати про цю тему. Дехто буде казати про власні такі, про власний досвід в межах цієї теми. У когось є дитина, в якої є розлад, хтось сам потерпає від розладу. І ми маємо бачити, що люди, які мають ментальні розлади, вони такі ж самі, як і ми. В них є також потреби, і більшість з них не відрізняється від потреб звичайної людини. А маленька кількість таких потреб, ми маємо, як суспільство, намагатися їх задовільняти, відчуваючи рівність цими людьми. Теж дуже такий чутливий проєкт, який має бути дуже корисний суспільству нашому. І нам, власне, теж. Ми розраховуємо, може, на все суспільство України, а розраховуємо хоча б в Дніпрі зробити якісь зміни. І ми бачимо кожного дня ці зміни. І це зміни в свідомості, зміни, просто фізичні зміни. Ми бачимо, як місто стає краще. От, і хочемо бути часткою цього. Вікторія, я попрошу вас, у нас буквально хвилинка залишилась. Все ж таки, нагадаємо, яким чином можна зв'язатися з пані патронесами. Як зателефонувати, як у разі необхідності відправити якийсь меседж, де вас шукати. Знаю, що у вас є сторінка в Фейсбуці, є телефони. Будь ласка, розкажіть. Так, дивіться, перше, що має робити жінка, яка постраждала від домашнього насильства або страждає зараз, це зателефонувати 102. Не боятися телефонувати. Кодове слово – домашнє насильство. Тобто телефонуємо 102, кажемо «домашнє насильство, до вас приїздить або Поліна, або патрульна». Якщо ви не хочете, вже зовсім не хочете телефонувати 102, хоча це дуже-дуже важливо – зателефонувати поліцію, щоб поліція приїхала і втрутилась, то пані патронесу просто в Google забиваєте пані патронеса. В нас досить таке рідка назва. І ви побачите телефон і побачите, яким чином можна написати нам. На телефон ми намагаємось реагувати і вихідні також. Але це будні дні на даний момент. Немає фінансування на те, щоб було це більше. Наша диспетчерка може вам розповісти, як вам діяти тут і зараз, саме в вашій ситуації. І вона залучить і інших. Тобто вона може залучити і державні структури, і недержавні якісь формування, щоб допомогти жінці. Тобто пані патронеса – це наше кодове слово, домашнє насильство – кодове слово для поліції. Дякую вам за те, що дали такі чіткі, гарні поради. Дякую за розмову. Спасибі за вашу важливу роботу. До побачення всім. До побачення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!